Вже за 7 місяців додому. Мати Софійки Андріана ледь стримує сльози, адже позаду дуже складний шлях. Її донечка з'явилась на світ передчасно, з вагою всього 600 грамів. Була настільки крихітною, що поміщалася в маминій долоні. Декілька місяців за життя дівчинки боролися у дитячій лікарні Святого Миколая. Маленька Софійка потрапила до нас з нашого пологового відділення. Це було передчасне народження, 24 тижні. Це досить незріле немовля, екстремальна недоношеність. Причиною цього було відчарування у мами плаценти і кровотеча. Перші тижні життя дитини були справді боротьбою. Через раннє народження виникло чимало супутніх ускладнень. Дитина не дихала, дитина адекватно не розвинені всі органи і системи, тому вона потребувала допомоги. Стан дитини був досить критичний. В першу добу життя дитина отримала 3 дози екзогенного сурфактанту. Щоб так зрозуміти, екзогенний сурфактант, він допомагає дихати, взагалі сурфактант допомагає дихати нам усім, а у недоношених дітей він, на жаль, недостатньо синтезований. Тому ми маємо таку можливість, що держава закупляє цей препарат і ми можемо використовувати його для недоношених немовлят. Більше 100 днів Софійка не могла дихати самостійно, тому це допомагав їй робити апарат штучної вентиляції легень, а згодом спеціальний пристрій, що під тиском подає безперервний потік повітря. Їсти дитина також самостійно не могла, тому тривалий час отримувала харчування через зонд. Шлях Софійки був, направду, дуже важким, і він частково і залишився з наслідками. Дитина виписана на 7-й місяць життя з стаціонару, але дитинка продовжує отримувати кисневу терапію. Ще деякий час вона дихатиме з допомогою кисневого концентратора, але і це мине. Зараз дівчинка підросла і укріпла, а отже може повертатися додому. Дуже тяжко було, на перший час дуже важко. Дуже багато плачів, але ми вже тепер великі і їдемо додому. Вдома дівчинку чекає батько та 2 сестрички. Надалі дитинка буде рости та приїжджати на огляди до лікарів. Ірина Цвігун, Правда тут, Львів.